Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Тримають небо над Дніпропетровщиною. Цієї ночі сили протиповітряної оборони області вдало пополювали на ворожі безпілотники. За кілька годин військові повітряного командування «Схід» знищили 6 дронів «Камікадзе», повідомили в обласній військовій адміністрації. Зазнаючи поразок на полі бою, окупанти продовжують мститися мирному населенню, атакуючи дронами та снарядами. Під обстрілами рашистів вночі та ранком знову була Нікопольщина. Рашисти гатили з РСЗВ по Нікополю та Червоногригорівці. За даними ДСНС, люди не постраждали. Нині рятувальники обстежують територію та встановлюють масштаби руйнувань. Військові нагадують, якщо бачите ворожий безпілотник або чуєте звук мопеду в повітрі, відкривайте мобільний застосунок ЄППО, фіксуйте рух і передавайте інформацію ЗСУ. Розукомплектовували електропідстанції та крали промислове обладнання стратегічного підприємства. На Дніпропетровщині поліціянти затримали організовану злочинну групу з 10 жителів Кривого Рога. Слідчі встановили, один з них – експрацівник підприємства, який володів технічними знаннями та навичками для розбору устаткування. Мародерам від 30 до 40 років, деякі вже мали судимість. На рахунку фігурантів – десятки крадіжок, до яких вони ретельно готувалися. Підбирали інструмент, вивчали місцевість, прораховували маршрут руху, вивчали розташування постів та графік роботи охорони, наявність прихованого відеоспостереження та шляхи відступу. Викрадене обладнання збували, а частину отриманих грошей вкладали в інструменти та пристрої для скоєння наступних крадіжок. Збитки – мільйони гривень. За місцями мешкання фігурантів, їх автомобілями проведено обшуки, під час яких вилучено речові докази, викрадені речі, засоби скоєння злочинів та інше, що додатково підтверджує їх провину. Зараз організатору угрупування оголошено про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Стосовно інших учасників приймається рішення щодо правової кваліфікації їх злочинної діяльності. Не економічним фронтом єдиним. Одне з підприємств Дніпропетровщини тримає ще й фронт енергетичний. Тут не тільки продовжують виготовляти обладнання і ремонтувати електродвигуни, а ще й заощаджують дорогоцінну нині електроенергію. Як це вдається і чи позначається на виробничих процесах – далі в сюжеті. Вже майже чверть століття на цьому підприємстві ремонтують двигуни, а ще виготовляють деталі та комплектуючі. Спочатку Великої війни робота тут не припинялась, а після терору окупантами енергетичної інфраструктури почали ще й заощаджувати електроенергію. Після закінчення роботи проходить відключення електроенергії по всьому периметру. Охоронець обстежує всю територію, контролює, щоб кругом була виключена електроенергія. Для заощадження цінних кіловатів на підприємстві змінили робочий графік. Тепер зміна до 16-ї. У цей час приміщення освітлює сонце. Зараз на кожному робочому місці індивідуальні підсвітки. Намагаються обходитись і без зовнішнього освітлення. На жаль, ми не можемо зупинити наші токарні верстати або фрезерні верстати, тому що потрібно виробляти деталі. Але є у нас таке технологічне обладнання, як пічі. І якщо раніше ми могли поставити один-два двигуни туди там, для виробничого процесу, то, на жаль, зараз ми змушені зробити так, щоб, може, їх було 4-5. Економія електроенергії дещо сповільнює робочий процес, зізнаються на підприємстві. Однак допомагає балансувати енергетичну систему країни. Заради перемоги готові терпіти ще не один день, так. Я думаю, все буде Україна, потерпимо, це таке, це робочий режим, ми повинні допомагати країні, як можемо, так і в енергетичній сфері. У режимі економії підприємство працює менше місяця, однак вже встигли заощадити 15% електроенергії порівняно з попередніми місяцями. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».
Родини, які тікали від війни з дітьми, зараз з приходом холодів конче потребують одягу для малечі. У Дніпрі понад 5000 сімей вже отримали зимові набори. У ньому куртка, штанці, ковтинка, спідня, шапка, шарфик та гумові чобітки. Розміри на хлопчиків та дівчаток від 2 до 3 років. Це благодійна допомога від Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та ЮНІСЕФ. Загалом у Дніпрі набори теплих речей отримають майже 2,5 тисячі. Чи родин переселенців. Кожна особа, яка прибуває, вона обов'язково звертається до управлінь соціального захисту для того, щоб оформити довідку як внутрішньопереміщена особа. Навіть якщо вони оформили її в дії, всі ці люди є в реєстрі. Тому працівниками управління соціального захисту здійснено відбір сімей, які виховують дітей від 2 до 3 років, тому що саме цей одяг ми отримали. Саме одяг дуже рятує, тому що з міста виїхали з чемоданом одним, і зараз дітей треба одягти, і себе, і дітей. Тому я думаю, це дуже хороша ініціатива, тому що так гуманітарна допомога по продуктам є, по памперсах, а по одягу такому новому немає. Тут і костюми, і по дому ходити, і так на вулицю. Дуже хороший набір. Терміново доплати. В Україні з листопада зростає вартість термінового оформлення внутрішнього та закордонного паспортів. Про це йдеться у постанові Кабміну. Так, ціна оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки впродовж 20 днів – 450 гривень, впродовж 10 днів – 820. Аби зробити закордонний паспорт за тиждень, доведеться сплатити 1496 гривень. Крім того, майже в половину зросте тариф і на оформлення та обмін проїзного документа. Біженця. Відтак, за це доведеться викласти майже 450 гривень. Стільки ж й коштуватиме й посвідка на постійне проживання в Україні. Практично вдвічі зросте ціна на оформлення та обмін картки мігранта. Постав подобайку і долучись до вибору нової поштової марки. В Україні триває голосування за найкращий ескіз тавра з Різдвом Христовим та Новим роком. В Укрпошті кажуть, місія українців – вибрати картинку, яка зображає омріяний 2023. На вибір 5 ескізів – дитячі мрії, колядники і український воїн. Щастя – це бути разом, роз'єднані війною, під захистом Святого Миколая. Віддати свій голос за нову марку можна на офіційних сторінках Укрпошти у Фейсбук та Інстаграм, а також в Телеграм. Дедлайн голосування до 8-4 листопада. Підсумують і оприлюдять результати 7 листопада. Внесок у деокупацію українських міст та підтримку ЗСУ. Його можна зробити, придбавши військові облігації. У застосунку «Дія» доступний новий документ, названий на честь українського курорту Бердянська. Про це повідомив очільник Мінцифри Михайло Федоров. Облігація має процентну ставку 14% та дату виплати до 10 травня 2023 року. В застосунку «Дія» доступні і інші облігації. Кожна має назву тимчасово окупованої території. Херсон, Мелітополь, Маріуполь, Луганськ, Донецьк та Крим. Вартість однієї стартує від 900 гривень. Обмежень у кількості купівлі – жодних. Також немає комісій чи додаткових платежів. Водночас можна обрати термін облігації – до 1,5 року. Відсотки дохідності варіюються від 11 до 16 річних. Виплати надходитимуть на картку «Єпідтримка». Замість легендарного авто – реабілітаційний центр. Андрій Данилко, який їздив на Rolls-Royce Freddie Mercury, продасть автівку на аукціоні. Вокаліст британського рок-гурту керував цим авто з майже півстолітньою історією до останніх днів життя. Знакову машину Андрій Данилко планував подарувати музею Queen або зробити частиною великої експозиції в Україні. Та тепер сріблястий Rolls-Royce стане інвестицією в майбутнє України, йдеться в інстаграм артиста. Всі виручені кошти на будівництво реабілітаційного центру в Україні. У ньому допомагатимуть постраждалим через війну. Rolls-Royce Freddie Mercury представлять 5 листопада на аукціоні Sotheby's в Лондоні. Цього разу аукціонний дім не візьме відсоток з торгів. Всі кошти перерахують на благодійну мету. Будівництво реп-центру в Україні вже підтримали Стінг та його дружина Труді, британський бізнесмен Річард Бренсон, перша леді Олена Зеленська та американський актор Лієв Шрайбер.
Український гурт «Калуш Оркестра» стане спеціальним гостем премії MTV Europe Music Awards 2022. Йдеться на сторінці премії у Facebook. Для музичного шоу гурт готує особливий номер. Виступ присвятять Україні. Режисурою та постановкою номеру займається хореограф Костянтин Томільченко. Зараз гурт гастролює США та Канадою. Останній концерт пройде у Вінніпезі. Звідти музиканти вирушать підкорювати сцену Німеччини. Музична церемонія відбудеться 13 листопада. MTV EMEA – щорічна музична премія. Церемонію започаткував телеканал MTV Європа в 1994 році. Щороку шоу проходить в одному з великих європейських міст. У 2022 році воно відбудеться у Дюссельдорфі. Кожен охочий може до 9 листопада проголосувати за своїх улюблених виконавців. Неологізм. Англійський тлумачний словник Колінс обрав головне слово 2022 року. Ним стало слово «пермакризис», що означає життя у стані війни, інфляції, нестабільність та відсутність безпеки. Воно констатує, наскільки жахливим був 2022 рік для багатьох людей, коментує керівник Колінс. Окрім цього, автори словника з англійської мови традиційно склали список з 10 слів або фраз, які характеризують рік, який минає. У ньому є й слово «Київ» з війною Росії проти України, також пов'язані слова «Warm Banks», що означає «тепле місце для нічлігу людей, які не можуть обігріти дім», та «Lawfare», тобто «закон». На цьому я прощаюся з вами. Нехай шахіди та негода не роблять вам в житті погоди. Якою буде погода сьогодні, дивіться після випуску новин. Більше інформації на нашому сайті, сюжети на YouTube. Добрі справи кожного – це великий внесок в нашу перемогу. Тримаємо стрій, ми – мужня країна, Україна!